Вітаю глядачів 9 каналу з прогнозом погоди на середу, 7 грудня. Познайомлю вас я, Яна Кондратєва. Синоптики обіцяють Дніпру мороз та сонце. Хмари затягнуть небо лише ввечері, опадів не передбачається. Вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 6, найпрохолодніше вранці – 10 градусів морозу. Вдень очікується мінус 8, але відчуватиметься як мінус 15. Вітер північно-західний, помірний до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, геомагнітний фон неспокійний. Гарно почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У містах області погодна ситуація схожа. Переважно середа обіцяє бути сонячною та морозною. Опадів синоптики не прогнозують. Температура у Марганці та Нікополі вночі 1 градус морозу, в день – до мінус 5. У Кривому Розі нічна температура – мінус 3, у Жовтих Водах – 7 градусів нижче нуля. В день в обох містах 7-8 градусів морозу. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді – хмарна ніч. Нічна температура повітря коливатиметься у межах 4-6 градусів нижче нуля. Вдень усюди ясно, тільки у Павлограді небо вкриють хмари. Температура повітря знизиться до мінус 9. Скоротіть час перебування на вулиці, тепло і зручно вдягайтеся. Захистіть обличчя та руки від морозу кремом. Не хворійте. І зустрінемось на 9-му.